Понад 150 закарпатців взяли участь у благодійному забігу «Пробіжи, допоможи» 19 грудня в Ужгороді. Мета цьогорічного забігу – допомогти дівчинці Кірі Зайцевій, якій цього літа встановили страшний діагноз – гострий лімфобластний лейкоз. Сьогодні ми благодійний забіг, всі кошти будуть перераховані для Кіри Зайцевої на її лікування. І сподіваємося, що вже найближчі місяці її лікування вже добіжить фініш, вона вже буде повноцінно здорова і жити своїм життям. Учасники могли обрати одну із дистанцій – двокілометрову, «Я благодійник» та «Я спортсмен» 6 кілометрів. За словами співорганізатора, у заходу дві мети – популяризація спорту та благодійність. Учасники реєструвалися онлайн, взяти участь могли тільки за наявності сертифікату про вакцинацію. Ми давали стартові номери тільки тим, хто мали сертифікати. Тобто, згідно вимог, старше 18 років тільки сертифікати можуть мати участь, хто має вакцинацію. Хто не вакцинований, то міг онлайн зареєструватися і зможе отримати медаль, але не прийняти участь саме у забігу. Благодійний забіг проводить вшосте організація «Ужгород Ранінг Клаб». Учасники розпочали забіг біля лінгвістичної гімназії імені Тараса Шевченка. Бігли набережною Незалежності, оминули транспортний міст, Київську набережну, пішохідний міст, площу Театральну. Фінішували біля лінгвістичної гімназії. Працівники загону швидкого реагування Закарпатської області подолали 2 кілометри. Дистанція далася дуже легко і на одному диханні з підтримкою автомобілістів, які на мості там сигналами підтримували, і волонтери, які по дистанції стоять. Аліна та Дарина займаються легкою атлетикою і вже не вперше беруть участь у заході. Дівчатам подобається займатися спортом, тим паче, якщо це може врятувати чиєсь життя. Ми любимо бігати, але щоб благодійної сторони теж. Організаторам вдалося зібрати 20 тисяч гривень та 5500 угорських форентів. Не дивлячись на непогоду та карантинні обмеження, ужгородці долучаються до доброї справи. Це змога залучити інших учасників до активних видів спорту, до фізичного взагалі гарту. Ну і плюс допомогти безпосередньо сьогодні, де збираємо кошти для дитини, для і лікування. Володимир, учасник заходу, прийшов не сам, а з собачкою Руною. Вона звикла до пробіжок із господарем, і сьогодні вони подолали 6 кілометрів. Вперше це важливо, тому що ми повинні допомогти врятувати дитину. Це найважливіше, що можна, в принципі, робити у святкові дні, та коли очікують чуда. А друге, це просто гарний ще раз захід здоров'я в Ужгороді, який я завжди намагаюся підтримувати. Я дуже радий, що їх організовують. Мені дуже приємно, що щороку ця традиція повторюється. Миколайчиків стає більше. От. І ще навіть 4 лапи миколайчики з'являються. У заході взяли участь не тільки бігуни, а й прихильники скандинавської ходи. Вони пройшли 2 кілометри. Дуже важливо підтримати дівчинку. Взагалі важливо, нехай всі наші діти будуть здорові, нехай всі навкруги будуть здорові. Це дуже важливо. І якщо є можливість навіть із своїми діями долучити людей до оздоровлення, до превентивних методів, тому що скандинавською ходьбою можуть займатися від 5 років до 99 і вище. Учасники заходу отримали медаль учасника та магнітик. Усі зібрані кошти організатори передадуть родині Кіри Зайцевої.